Отже, сьогодні близько 4 ранку росіяни атакували нашу країну із літаків стратегічної авіації, які злетіли в районі Каспійського моря, наносили удари з району Каспійського моря. Сили оборони знищили 21 із 23 крилатих ракет, а також два безпілотники. Про це повідомив головнокомандувач Валерій Залужний. Ми ж зараз дізнаємося про те, що відбувалося на півдні України. На зв'язку з нами Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Розкажіть нам в південних областях у зоні вашої відповідальності, як цей ранок проходив, скільки ракет пролітало? Так, повітряна тривога лунала і у нас, в нашій зоні відповідальності, хоча для певних регіонів це вже досить звичний звук, але все ж таки закликаю всіх не розслаблятися, не втрачати пильності, пам'ятати, що коли лунає повітряна тривога, не мають діти спати в ліжках, а дійсно переходити в укриття. І це максимально забезпечить збереження життя. Ворог дійсно підступний, і ми попереджали про те, що вони можуть накопити потенціал для того, щоб влаштувати ракетні атаки. В нашій зоні відповідальності силами протиповітряної оборони над Миколаївщиною знищено дві ракети, які були випущені з літаків стратегічної авіації. І ми спостерігали дійсно атаку, яка була більше спрямована на інші регіони України. Кораблі, наскільки я розумію, з повідомлення головнокомандувача, не використовувались під час цієї атаки. Вони не задіювалися, але активність корабельного угруповання ми також зафіксували, оскільки якщо надвечір було два ракетоносії з 16 ракетами, то під час повітряної атаки додався ще один надводний ракетоносій і потенціал калібрів збільшився до 24. Але якщо враховувати, що попередня нічна атака відбувалася ж таки з калібрів і вони дещо використали, орієнтовний залп на даний момент на поготові близько 20 ракет. І вони зараз на бойовому чергуванні чи десь відійшли? Так, вони продовжують бойове чергування, вони знаходяться у відкритому морі, і загальне корабельне угруповання складається наразі з 16 одиниць в Чорному морі. Це говорить про те, що підтягнуті судна, в тому числі, і які несуть безпілотні розвідники. І якщо ви бачили зведення головнокомандувача, там було позначено, що під час атаки також працювали і по безпілотним розвідникам. Так, тут БПЛА оперативно-тактичного рівня, а вже зрозуміло, що це були за БПЛА, які були збиті? Ще уточнюються обставини, але це були безпілотники, які безпосередньо збирали інформацію, уточнювали і координували наведення. Угу. Розкажіть нам про результати роботи Сил оборони на південному напрямку за цю добу, тому що з такою ми мінорної ноти почали так розмову, ракетний обстріл, але ж Сили оборони роблять все, аби цих обстрілів і взагалі будь-яких атак з боку ворога було якомога менше. Так, але тим не менше вони все ж таки продовжують свій тиск і з лівого берега продовжують обстрілювати протилежний, в тому числі і завдали двох ударів по акваторії Очаківської громади за минулу добу, знов нагадуючи про те, що зерновий коридор вони там не збираються відкривати, сприяти світовому покращенню ситуації, не збираються. На щастя, без руйнувань і без жертв, але все ж таки позначення своєї присутності вони знову підкреслили з Кімберської каси. Також продовжували повітряні атаки на Херсонщину, знов атакували керованими авіаційними бомбами, і є постраждалі, в тому числі і це вчорашня атака, а сьогодні зранку в тому числі є постраждалі від артилерійських обстрілів, знов гатять по населених пунктах вздовж берега Дніпра безпосередньо, і при цьому вони мають досить вразливі такі результати і для себе. За минулу добу силами оборони на півдні знищено 12 окупантів,
і 14 одиниць їхньої техніки, серед яких безпілотні літальні апарати, 4 арт-установки, з яких безпосередньо вони і гатять по правому берегу, гатили вже в минулому. Також ми працюємо по станціям радіоелектронної боротьби, за допомогою яких вони керують безпілотниками в тому числі. І ми намагаємось знищити цей потенціал в вигляді їх антен, які вони розгортають на тому березі, в тому числі для того, щоб проводити агітацію серед місцевого населення і переконувати, що вони ще повернуться. Ця робота в них ведеться, вони намагаються таким чином психологічно тиснути на населення через радіохвилі. А як це відбувається? Це вони втручаються в роботу радіостанції, чи як ця пропагандистська робота йде? Так, ця пропагандистська робота спрямована на заповнення ефіру дійсно радіостанції, будь-яких інших способів передачі інформації. Вони намагаються в такий спосіб проголошувати свою присутність, проголошувати своє повернення і намагатися переконати людей, що все буде на їхню користь. А що тим часом відбувається на лівому березі з точки зору дій ворога? Там вони самі себе не переконують в тому, що вони тут залишаться? Там їм не вдається це в цьому себе переконати, тому що в них все ж таки квітне дезертирство. Вони продовжують боротьбу серед своїх же ж, вишукуючи і намагаючись повернути їх на місце. Вони продовжують ротацію підрозділів, переміщуючи мобілізованих, свіжо мобілізованих на передній край, там, де вони стають гарматним м'ясом, і фактично їх призначення, стримання, перше стримання будь-якої активності з боку сил оборони, а більш підготовлені підрозділи відтягуються на наступні рубежі оборони. Це вже певна також ознака їх усвідомлення того, що розвиток подій буде за тим сценарієм, який вони вже мали пережити на правому березі. Пані Наталі, ще коротко хочу вас спитати про загибель українського продюсера італійського видання в Херсоні. Чи з'ясовані вже обставини того, як це сталося? Ми повідомили про ті обставини, які вже відомі. На жаль, фахівці засобів масової інформації порушили застереження командування, не дослухались рекомендацій військових і в'їхали в червону зону, там, де дійсно небезпечно, з'явилися на Антонівському мосту. Зрозуміло, що такий стратегічний об'єкт під пильною увагою ворога перебуває, і кожна поява там будь-якого іншого об'єкту для них вже сигнал для атаки, для небезпеки. Вони спровокували обстріл відповідний, і таким чином відбулася загибель одного і поранення іншого журналіста. Тому ми знов закликаємо всіх дослухатися рекомендацій командування, розуміти, що військові знаються на оперативній обстановці. Ми відкриті до контакту, завжди йдемо на зустріч і організовуємо роботу якомога безпечніше і правильніше, інформативніше. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Сьогодні Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку. Далі випуск новин. Передаю слово Андрію Ковальському.